позитивна динаміка доходів, зменшення власних ресурсів та ріст видатків на оборону. На Закарпатті презентували бюджет краю 2024. Замість валового регіонального продукту ми почали аналізувати загальний обсяг доходів суб'єктів господарювання. І для прикладу, щоб порівняти і розуміти, це 21 рік і 22. Значить, у 22 році 142 мільярди 620 мільйонів оборот. Це 19% ріст до 21 року. А за 9 місяців 23-го до порівняльного періоду 22-го року, тобто 9 місяців 23-го року становить 102 мільярди 467 мільйонів. І ріст до аналогічного періоду попереднього року 22%. Попри воєнний стан, економіка краю має позитивні показники. Завдяки тому, що Закарпаття наразі найбезпечніший регіон, активно функціонує місцевий та релокований бізнес, сплачуючи податки відповідно 71 та 278 мільйонів гривень на 2023 рік. Тому стоїть завдання підтримати діючі підприємства, залучати інвесторів. Один з дієвих інструментів – індустріальні парки. Наразі у краї їх зареєстровано 5. Friendly Wind Technology, який зареєстрований останній, він, мабуть, буде найпотужнішим і він найшвидше запрацює. Це підприємство, яке буде виготовляти турбіни для вітряків, вітрогенеруючих установок. Відповідно, є друге ж підприємство, яке буде вже займатися і, скажімо, встановленням цих вітряків в Закарпатті. Технології, скажімо, вітряків – це все ж таки зелена технологія. Тому що паралельно з цим розвинулися і працюють і вже в енергетичному потенціалі це сонячні, скажімо, електростанції. З нових проєктів, які теж в тому ж напрямку рухаються, у нас вже з'явився новий інвестор, який ще, він працює над тим, щоб зайти, це зелений водень. Експорт та власні ресурси також зменшиться. Фінансування регіональних програм теж. Так, у краї функціонує 57 програм, 20 головних розпорядників коштів. Тому, кажуть фахівці, варто використовувати ефективно діючі державні програми та кредитування, де 95% побудовані по програмі 5-7-9. На 2024 рік їх обсяг зросте на майже 58%. Гранти здебільшого у деревообробній галузі та сільському господарстві. У пріоритеті підтримка ініціатив ветеранів та обороноздатність країни. На заходи, пов'язані з збройною агресією, 168,7 мільйона гривень загальна сума. Це в розрізі цих заходів, які тут написані. З них 60 мільйонів реабілітаційний центр на Грибоєдова, 55,2 мільйони заходи цивільного захисту, безпеки та підтримки населення для національного спротиву, 12,8 мільйона гривень покращення житлових умов військовослужбовців та членів їх сімей, 12,5 мільйона гривень – соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, 11,9 мільйона гривень – підтримка та соціальний захист внутрішньопереміщених осіб, 8 мільйона гривень – заходи національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання, 4,6 мільйона гривень – це додаткові витрати на медичні заклади для покращення обслуговування військовослужбовців і 3,7 мільйона – підтримка і розвиток ветеранського бізнесу. Окремо передбачить кошти з суми резервного фонду, а це 45 мільйонів гривень, плюс невикористані кошти з 2023 року на закінчення будівництва військового містечка, підтримки військових частин та купівлю дронів, пікапів тощо. Загалом доходи у 2024 році, згідно з проєктом бюджету, знизяться на 12,6%, видатки на 9,5%. Обсяг загального ресурсу складе 2,1 мільярда гривень. Це приблизно на 200 мільйонів гривень, ніж було у 2023 році. Спричинено тим, що забрали з обласних бюджетів та із інших місцевих бюджетів військове ПДФО так зване, яке фактично надходження якого у 2023 році склали близько 500 мільйонів гривень. А також в державному бюджеті для обласних бюджетів вже не передбачена дорожня субвенція. Левова частка видатків піде на освіту, медицину та соціальний захист. Загалом коштом обласного бюджету утримається 116 комунальних закладів та установ краю. Зросте на 16% заробітна плата бюджетників через збільшення розміру мінімальної оплати праці в Україні. І пронаболіли зарплатні та премії обласних чиновників. Наскільки зростуть у 2024 році? Обласна адміністрація не фінансується з обласного бюджету, вона фінансується з державного бюджету, тому це питання тут не буде. Що стосується обласної ради, то ресурс на наступний рік у них закладений трошечки менший, ніж на цей рік був. Знову ж таки, через те, що в нас обмежений фінансовий ресурс. Ну, то яка сума йде на премію?
Ну, така трошки менша, ніж було в минулому році. Озвучте. Та я не можу сказати, бо не пам'ятаю так, не бачу цієї цифри. Фонд заробітної плати такий же практично, як в минулому році був. Скільки вони на премії дають, не знаю. Проєкт бюджету «Закарпаття-2024» розглянуть 19 грудня на засіданні профільної комісії та внесуть на розсуд депутатського корпусу на останній сесії 2023 року 21 грудня.